стоїть зараз в посаді, там, командира машини найважче, це коли я сидів тут зверху, от, коли машина рухається, всім махати привіт. ОФ-64, 15 штук, 13, там 2 є. 2 есть, блядь, 13. 13 ОФ-64. Та ти нормочку пинаєш, да? Да, все норм. Ну, почти не видно. Бандура охренеть, Ой, конечно. я говорю, почти не видно. Лицо вот так вот. Охренеть. Ось, друзі, така автоматизована система закидання снарядів. Танкісти можуть позаздрити. Друзі, дивіться, які у нас гарні пейзажі на Донеччині. Їду, друзі, з командиром гармати на вогневу позицію. Це ми зараз знаходимося на кордоні Луганщини і Донеччини, правильно? Так, так. А в якій стороні Бахмута, в якій А стороні от, Кремінна? собственно, це Северськ, і там є розвилка двох доріг. Коли повертаєш наліво, їдеш на Креміну, повертаєш направо, їдеш на Бахмут. І Собственно, там, все, і там. все просто, да, і там піде. А що можемо передати хорошим росіянам, щоб готувалися? А вже ж готувались до нового підпалу. Традиційно попрошу вас поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар та підписатись на канал, щоб відео з цими героями набрало якомога більше переглядів. Дякую. Це самохідна артилерійська установка 2С-19 МСТС, яка має калібр 152 мм, а гаубицю затрофеїв один із легендарних підрозділів на Донецькому напрямку. Протягом декількох місяців ремонтували, навчали екіпаж, згодом наші воїни почали використовувати цю САУ по самих же росіянах. На рахунку хлопців безліч вражених цілей, такі як техніка, особовий склад та БК противника. Зараз, друзі, ви можете безпосередньо бачити, як Саушка займає вогневу позицію для стрільби. Це командир гармати допомагає. Готово? Бояться шакала. Прораби, блядь. Ваші. Все як в армії, да. 3 один Дивиться, робота. один робить, да? Та ми міняємося, Друзі протягом всього дня займалися маскуванням позиції, потім облаштування бліндажа. Ну а зараз під вечір бійці роблять, так казати, укриття для дронів камікадзе, щоб не могли уразити цю саушку. Друзі, командир гармати
Тренується на симуляторі. Да. Це що у вас за гра? 7. Ого, тут все. Зараз А чому не порвуть. на артлері граєте? Тут тільки ПТСАЛ. ПТСАЛ немає. Круто. Да, велика банечка. Це банік, правильно? Да. Бажано, коли приїхали з позиції, зразу і займатися обслуговуванням гармати. Тобто клін, казенна частина і ствол. Тому що тут якби, може не бути коли. Зараз Олександр наводить гармату попередньо по заданим координатам, коли буде відпрацювання по цілі, щоб одразу чітко попасти без запізнення. П-284, К-3989. Близько пашка давали. Що він сказав, заряджати? Да. Навідник каже, наведений та заряджені, готові працювати по ворогу. Працюємо чисто по координатах, вже по визначеному кутоміру і прицілуємо. Ну а що там може бути? Попередня техніка, піхота. По всьому працюємо. По всьому? Як техніка, піхота і бліндажі, там купи, будь-що може бути. Гарно. Приходиться сидіти самому заряджаючому, тому що немає на даний момент заряджаючого, у нас стоїть так виконує. Підробляє на півставки заряджаючий. У мене є постріл. — 690 откат. Ну, у вас я бачу молодий колектив, це дуже добре. Гарячі, заряджені хлопці. Ну, так. А скільки вам років? Мені 25, я вже самий. А вам навіть Старий. А вам скільки? 19. 19 років, нічого собі. Йому тільки виповнилося. Тільки 18 зі школи років, відразу на Да, він відразу Савушку. закінчив навчальний вуз там і відразу пішов служити в армії. Це скільки ви років Потрібно. служите? Це я за Сашку кажу. 18 що? Ви 18 років пішли? Да? Нічого собі. А де навчались? Лисинський професіональний аграрний ліцей. Нічого собі, це ви аграрієм повинні бути. Ну так от, собственно, перекопує поля. А ви командир? Дизайн. Де саме навчались? О. Я в Вінницькому ВХПТУ номер 5 навчався. О, тож, дякую Да. Вінницькому ПТУ, що виховали такого До речі, командира. на даний момент це вже коледж, трошки шагнув він вперед, якщо я не помиляюся, можу помилятися, звісно. Я не застав такої пишної краси, як зараз там. Ну також вам скажу нормально, щоб бути на такій посаді, як сказати, основній на цій гаубиці і керувати всім процесом, це круто насправді. Багато хто зараз буде дивитися цей репортаж, вони будуть вам заздрити. Знаєте, коли у вас, коли ви керуєте такою великою машиною, від вас багато що залежить. Я вам скажу так, в моїй зараз посаді там, командира машини найважче, це коли я сидю тут зверху, от, коли машина рухається, всім махати привіт. Тому що дуже часто вітають, там як військові, так і цивільні. Ну так, вони бачать, що така трофейна гаубиця і подивляться, як їм не віддати вітання. Ну це ланцет, що ти залетів, наскільки я знаю. Стояли в ряди снаряди, а в них вдвох не було типу, снарядів. І це воно впустило таке без снарядів вдарило. Це Савушка літає якийсь ангел-охоронець, мабуть. Я думаю, що не тільки над Савушкою, і над людьми також, тому що такі, я не сильно такий віруючий, більше атеїст, але інколи такі моменти бувають, що Ну, знаєте, на війні різне буває. Війна – це рулетка. Ніколи не знаєш, коли прилетить по тобі. А якщо вже прилетить, то, знаєте, пофіг. Согласен. Согласен. Якщо я вмру, я вже про це не знаю, правильно? Це точно. Приїхала машинка з провізією.
Заодно привезли БК хлопцям. Переносять в коробочку. А це, друзі, на фоні башні від крабіка. Ми там, блядь, між тими, блядь, йобаними ветками треба аж двоє згибатися. А я з ним хуй нагнусь, блядь. П'ять і 3. 8 мотунигін якщо треба зараз. Буде колись. Надо буде підженемо машиною, блядь, машину віка заберемо. Точно. Треба музику налажувати таку тиньку. Ні, кальянна музика. А, Мета Мияги. З древніх дураков. Далеко не уходь. Док, далеко не уходь. Я хуй достану. Док своїми двома взаємодія, правильно? єле подніс. На два поверни конвейер. Лівий, так? Нижній вліво, так. Останнім часом противник як взагалі себе веде у лісах? Постійно проводить наступальні дії чи знаходиться більш в обороні? Ну, в залежності від участків. Знаходить слабину теж. Відпрацьовує, знаходить слабину і починає працювати по слабим місцям. А з нашої сторони як взагалі ситуація? З нашої сторони тримаємо оборону. Тримаємо. Активну оборону. Так. Це дуже тяжко в лісах. Що нам, що їм, я б сказав би так. Дуже тяжкувато. Нічого, справимося. Це ж не перший раз. Віримо в Збройні Сили України. Так, точно. Кажеш, що це гібане аж нутрощі вивертає. Чуть не впав. Я навіть капюшон надів, бо зверху летить всяка ця. Не, нормально так. Так глухий, то ще тут, блядь, до конця було. Плюс. Коробочка наведена. Буде цілитись по позиціям ворога. А я тримаюсь кріпко, тому що передній раз ледве не впав з машинки. Постріл! Точно в ціль, друзі! Емоції на високому рівні. Ні, тут знаєте в чому загвоздка? Треба триматися кріпко. Треба, Бо знаєте, друзі, як і по сторонам така віддача у цієї машинки, що можна легко впасти. Постріл, друзі, неймовірно. Полетів по російським позиціям. Їх порозкидали, бачиш? Буду маскувати. Хлопці вже, друзі, відпрацювали, замаскували машинку і йдемо в укриття. Опа, вон. Зараз ще подиска. Ні, воно там далі зібралось, да? То що тут? Ну, зараз прям я чувствую, що на мене по-любому. Так закінчується черговий тяжкий день на передовій у артилеристів. Розрахунок продовжує бойове чергування, очікуючи команду для подальшої роботи по смачним цілям ворога. Перед сном хлопці зливають воду, яка накопичилась після сильної зливи. Ну, звісно. Ну, ще йому привезуть, перекриємо.